годиннику про останні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Кримські та Новотошківку, які розташовані поблизу блокпостів на Бахмутській трасі, бойовики накрили градами та артилерією, повідомляє очільник Луганської ОДА Геннадій Москаль. У Кримському загинули двоє чоловіків. Вони не встигли сховатися в укриття під час обстрілу. Ще п'ятеро селян поранені. Протягом ночі і ранку обстрілювали також Щастя, Попасну, Станиці Луганську, Троїцьке, Вільхове і Трьохізбинку. П'ятеро українських бійців загинули, ще 29 поранені, повідомляє Генштаб. Протягом доби бойовики більше 100 разів обстріляли позиції сил АТО. Не вщухав вогонь вночі. Найскладніша ситуація у районі Дебальцевого. З усіх боків міста канонада артилерії. В районі Юнокомунарівська працюють снайпери. Напружено на Донецькому напрямку бойовики обстрілювали не тільки позиції українських військових, а й селища. Зокрема, Піски та Водяне. В районі Маріуполя від вечора відносно спокійно. Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, 1 лютого противник втратив 180 бойовиків вбитими та 248 пораненими. Вночі через обстріли терористів у Донецькій області загинули 4 мирні жителі. Один в Авдіївці, троє в Вуглегірську. Серед них дворічна дитина, написав у Фейсбуку радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. А черговий штурм Дебальцевого закінчився поразкою бойовиків. За даними інформаційного спротиву, після невдалих спроб створити котел, ворог намагався витіснити українські війська з району Дебальцевого. 3,5 тисячі найманців та більше 100 одиниць техніки атакували за двома напрямками через Чернухін і Вуглегірськ. Сили АТО, захищаючи позиції, знищили близько 20 бронемашин та 3 вантажівки противника. Наразі бойовики відступили до захопленого раніше Вуглегірська. 8 людей напередодні були поранені під час їх евакуації з Дебальцевого. Сталося це через артилерійський обстріл бойовиками. Як повідомили в державній службі, за надзвичайних ситуацій триває вивезення мирних жителів з міст Донеччини, які піддаються постійному обстрілу з боку терористів. За добу вивезені 269 людей, у тому числі 47 дітей та 16 інвалідів. З Дебальцева евакуювали 204 людини, з яких 33 дитини. З Авдіївки 65 людей, у тому числі 14 дітей. Також у міста, по яких стріляють бойовики, Україна продовжує доставляти гуманітарні вантажі з продуктами харчування. Майже 2 тисячі людей вдалося вивезти з лінії вогню за останні 4 доби. Під обстріли, прихопивши найнеобхідніше, вони тікають з фронтових міст. З Дебальцевого, Світлодарська та Авдіївки. Волонтери і натепер продовжують вивозити, в першу чергу, тих, хто не може вибратися самотужки, дітей та інвалідів. Як зустрічають біженців на мирній землі, знає наш кореспондент Вадим Понька. Без світла, води та опалення у холодному бомбосховищі. Після відновлення бойових дій сил терпіти вже не вистачало. Страх за життя дітей. Приїжджі кажуть, доводилось тікати лісами і полями, боячись, щоб ніхто не поцілив. Ми з підвала нас забрали і швидко вивезли. Ми 5 суток нічого, не без води, без світла, без газу, без нічого сиділи в підвалі. Максим вибрався із Дебальцевого. На мирну територію його відправили батьки. Самі залишилися сам на сам з війною. Місцева влада організувала автобуси, тож пощастило доїхати до Константинівки. Звідси – у Київ. Повна бомбіжка. 8 днів сиділи в бомбоубіжищі. Ну і бігали, як періодично, то поїздити дітям, то тому. Подобне. Дехто їде уже неповною сім'єю. У Тетяни чоловік записався у лави Збройних сил. Пішов воювати і зник. За українців, звісно, він возмущався за цих сепаратистів. Коли почали снаряди падати, у нас повилітали стекла, осколки в домі. Це була остання капля. Влада взялася евакуйовувати міста, що найбільше обстрілюють. Зокрема, найнебезпечнішу ділянку – Дебальцево. Туди відправили автобуси. Доручення дав прем'єр Яценюк. Там зараз працює 6 автобусів. Вони постійно обстрілюють їх. Як тільки бачать про те, що ми вивозимо людей, починають обстрілювати. Ну, поки що, слава Богу, ще нікого не поранили, нічого. Загалом вивезли 1000 людей. За ніч вивезли 27 діток. Потяг зі Сходу зустрічає з півсотні надзвичайників. Біженцям допомагають нести сумки, гладять за дітьми. Тих, кому нема куди їхати, запрошують у новостворений примісінько на вокзалі штаб. Тут і харчі приготували, і психологи працюють. Мама, хочу на батон.
прятались в бомбоубежище. Бомбоубежище не оборудованное. Мы пошли, обратились к мэру, он ничего делать не захотел. Он сказал, что оно в нормальном состоянии. Вот, люди посносили все, что могли. Потом мы, там було дуже холодно, там тільки світ був. Рятувальники з усіх областей. У них списки з поки вільними санаторіями і пансіонатами. Мешканців Сходу направляють туди. Вони вже цих людей беруть сопровождення. Укрзалізниця видає, якщо це железнодорожний транспорт, соответственно, безкоштовно билеты. Если это более близкое сообщение, допустим, Чернигов, то, соответственно, Державная служба надзвичайной ситуации вместе с администрацией подготовлены автобусы. Этих людей сейчас после определенной регистрации предоставят автобусы. То есть вы сейчас можете свободно уехать, да, сами, да. То есть вас не надо там садить никуда. Да. Спасибо. Ага, тогда все, всего хорошего. Спасибо. Вам. У Києві ж нині переселенців не розселяють. Все забите вщент. А з регіонів інформація про вільні місця продовжує надходити. Вадим Понька, Олександр Ітигілов, ТВАЙ. В організмі Надії Савченко через голодування почнуться незворотні зміни, б'ють на сполох київські лікарі. І заявляють, українську льотчицю, яка голодує у російській в'язниці, вже більше, ніж півтора місяці, слід негайно рятувати. За 50 днів на одній воді з організму зникає глюкоза, яка міститься в печінці. Втрачаються білки, жири і людина різко худне. Крапельниці з фізрозчину, які, за словами адвокатів, вводять Савченко, не замінять їжі, попереджають медики. Нагадаємо, Надія Савченко схудла на 18 кілограмів і відмовляється припиняти голодування навіть під загрозу смерті. Бійці добровольчого батальйону «Айдар» зібралися на Майдані Незалежності. Там проходить церемонія прощання з бійцями загиблими в зоні АТО. Далі пішою ходою айдарівці планували вирушити до Міністерства оборони і влаштувати там пікетування. Нагадаю, п'ятницю вони вже протестували на Повітрофлотському через начебто плани Міноборони розформувати батальйон. Військові добровольці вимагають зустрічі з міністром Степаном Полтораком. У міністерстві пояснюють, що розформовувати батальйон ніхто не збирається, а зміни у документах через двомісячну відсутність печатки у військовій частині. Бійці цьому не вірять. У п'ятницю все закінчилося штовханиною. І наразі на прямому зв'язку з Майдану Незалежності наш кореспондент Аліна Ніколаєва. Аліна, добрий день. Чи багато людей прийшли на жалобну церемонію прощання з загиблими героями? І які подальші плани у бійців батальйону «Айдар»? Вітаю, студія. Наразі прощання щойно завершилось. Люди проводжають бійців, двох бійців, які захищали станцію ТЕС у місті Щастя. Їх позивні були одного німець, другого діджей. Близько двох сотень людей прийшло з ними попрощатися. Це і їхні колеги по батальйону, і люди, і родичі. Звісно, люди не стримували сліз, оскільки хлопці були зовсім молодими, їм було лише близько 20 років. Зокрема, один з бійців батальйону «Айдар» Аркадій з позивним «Байкер» запевнив, що мітинг під стінами міністерства не відміняється, що вони і далі будуть відстоювати свій батальйон. Кажуть, що вимога не змінилася, вони будуть вимагати зустрічі з міністром і не розформовувати їхню військову частину. Студія. Дякую тобі, Аліно. Нагадаю, наш кореспондент Еліна Ніколаєва нині перебуває на Майдані Незалежності. Там щойно попрощалася з бійцями, які загинули у зоні АТО. Понад 6 тисяч військовослужбовців вже отримали статус учасників АТО, повідомляють у Міністерстві оборони. На розгляді більше тисячі справ бійців. Юристи ж радять солдатам не відкладати отримання статусу, адже він дає право на пільги при оплаті комунальних послуг, звільняє від сплати податку на прибуток і дає право на безкоштовний відпочинок та лікування. Лідер групи «Скрябін» Андрій Кузьменко загинув у ДТП. Близько пів на дев'яту ранку біля села Лозуватка Криворізького району позашляховик, у якому знаходився співак, в'їхав у вантажівку. Від отриманих травм артист загинув на місці, повідомили в ДАІ. Андрію Кузьменку було 46 років, більшу частину яких він присвятив гурту «Скрябін». Він активно підтримував армію, збирав гроші на потреби бійців АТО. У співака лишилася дружина та донька.
Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас вибору скажуть, ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті, куди стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не рубається. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. Михайло Саакашвілі збирається взяти участь у конкурсі на посаду голови Антикорупційного бюро України. Це екс-президент Грузії підтвердив в інтерв'ю українським ЗМІ. Саакашвілі заявив, що фронт боротьби за свободу Грузії проходить сьогодні в Україні. І корупція – ворог не менше, ніж російські війська і танки. Він зазначив, що його програма дій буде заснована на успішному грузинському досвіді. Саакашвілі має намір, використовуючи свої міжнародні зв'язки, повернути в Україну заарештовані за кордоном активи угруповання Януковича. Протитанкові ракети, безпілотники, розвідники, броньовані джипи і військові радари. У Сполучених Штатах розглядають можливість поставок зброї Україні. Надання зброї летальної дії підтримують в адміністрації президента Барак Обама і Пентагоні. За таке рішення головнокомандувач Збройними силами НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав. Як пише газета New York Times, держсекретар США Джон Керрі, що приїде у Київ у цей четвер, обговорить питання військової співпраці. Досі американці надсилали в Україну лише бронежилети, прибори нічного бачення, аптечки та інженерне обладнання. Барак Обама планує посилити тиск на Росію, надалі підтримувати Україну. Про це він сказав в інтерв'ю CNN. За словами американського президента, санкції проти Російської Федерації посилять. Водночас США підтримує Україну і реформи, ініційовані Порошенком та Яценюком. Як наголосив американський президент, Путін дивиться у минуле, а не у майбутнє. Америка хоче бути певною, що може захистити союзників та підтримати принципи, які берегли мир в Європі увесь післявоєнний період. Раніше Обама і Меркель домовились притягнути Росію до відповідальності. Лідери двох країн висловили стурбованість зростанням рівня насильства на сході України. Жодних попередніх умов для проведення зустрічі у Мінську немає. Про це повідомили президенти України та Франції Петро Порошенко і Франсуа Олланд, а також канцлер Німеччини Ангела Меркель під час телефонної розмови після провалу зустрічі контактної групи по Донбасу. Порошенко також зажадав від Росії, як учасника контактної групи, офіційно відреагувати на зрив мінських консультацій. Чергові переговори в Мінську щодо деескалації кризи на Донбасі відбулися 31 січня. Але представники так званих ДНР і ЛНР їх зірвали, вимагаючи перегляду вересневих угод. Кілька тисяч людей зібралися на площі перед будівлею угорського парламенту в Будапешті у неділю. Вони протестували проти антиєвропейської орієнтації Кабміну на чолі з Віктором Орбаном. Демонстранти вимагали відмови уряду від нинішньої проросійської політики та дотримання принципів Європейського Союзу. Протестували напередодні і у Варшаві. Біля посольства Росії відбувся мітинг проти російської агресії в Україні та окупації частини її території. Крім численних українців, акцію підтримали також поляки, білоруси, татари і росіяни. Мітингарі вимагали від Росії негайного виведення війська з території України, припинення постачання озброєння та спонсорування терористів на сході України. Не тільки спотикаємося сьогодні в Варшаві, щоб запротестувати проти. Ну, а дякую, що вистиває. Я прощаюся з вами до 13-ї та передаю слово моїй колезі Мирославі Барчук. Катю, дякую. Дякую всім глядачам, хто лишається з телеканалом ТВАЙ. В студії ТВАЙ ми будемо говорити про те, чи можна домовитися і взагалі домовлятися з Росією. Наш гість – вчений правознавець, професор Київського університету Олександр Шевченко. За кілька хвилин починаємо розмову з ним. Будьте з нами.